В обласній державній адміністрації подяками нагородили ветеранів Другої світової війни та борців і учасників ветеранських організацій, які брали участь у визвольних змаганнях. Цьогоріч у квітні вперше за роки української незалежності парламентом визначено правовий статус і вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті, у тому числі ОУН та УПА. Нині вшанування ветеранів особливо зворушливе, адже в одному залі зібралися ті, хто воював на різних фронтах, реабілітовані, а також учасники антитерористичної операції. В області заходи, приурочені до 70-ї річниці перемоги над нацизмом, тривають. Вперше відзначаємо 8 травня – День примирення і скорботи за загиблими. Символ усіх заходів – червоний мак. В кожному випадку буде віддана шана, повага і слова вдячності ветеранам української держави. Ветеранам, котрі віддавали своє життя, здоров'я в боротьбі за незалежність України. В кожному селі будуть відбуватися ці заходи. В кожному селі і в кожному навчальному закладі області ми будемо збирати ветеранів визвольних змагань, ветеранів армій, діючих учасників антитерористичної операції, щоб такий спосіб віддати шану всім. День пам'яті і жалоби, бо багато нашого народу погинуло. І дивіться сьогодні, що робиться. Він не припинився, правда? Він далі лізе. Він далі лізе, бо то така московська імперія була, а він зараз хоче відновити далі. І скільки наших молодих людей, і зараз скільки гинуть. Для багатьох ветеранів, серед яких і Трохим Кошак, День перемоги залишається святом, адже воно принесло їм довгожданне завершення війни. А серед нагород, хоч і є радянські, та береже їх як пам'ять. Це перша зустріч, на якій мені, і я дожив до цього, побачив, що на кінець всі сили, всі, які воювали під різними прапорами, як я воював там, я був під одним прапором, а як мої, як кажуть, побратими, які залишилися тут, вони воювали під іншими прапорами. Ну і все це на сьогодні з'єдналося разом. Серед нагороджених подяками за активну участь у суспільно-політичному житті, патріотичному вихованні молоді і з нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом – учасник АТО Валентин Примак. Чоловік 4 місяці воював на Сході, отримав поранення під Горлівкою. Нам треба об'єднуватися, треба повставати всім, показувати, що ми не є рівно такі, не байдужі до нашого майбутнього, і щоб у нас було вперед все нормально. Ми мусимо зараз піднятися, показати, що ми сильні, а сили в нас вистачає, тому що ми стоїмо за свою землю, на своїй землі і відстоюємо свою незалежність. І це нам Бог допомагає і нас скріплює і веде до світлого майбутнього. Єднаємося, працюємо, і хто скільки, як кажуть, може прикласти сил до цього, щоб ми здобули іншу перемогу в майбутньому.